Хмельницький провожає в останній путь Володимира Розгонюка, який майже 19 років був головним лікарем Хмельницької міської лікарні. Тривалий час боровся з хворобою. Серце медика зупинилося вночі 6 листопада. Йому було 66. Попрощатися з Володимиром Розгонюком прийшли рідні, друзі та колеги. Його згадують як хорошого керівника та професіонала своєї справи. Звичайно, нам буде дуже його бракувати. Дуже сумна для нас всіх подія. Світла йому пам'ять. Вічно ми будемо завжди його пам'ятати. І будемо намагатися підтримувати все те, що він запровадив. І той порядок, і дисципліну, і щоб робота робилася, звичайно. Населення міста Хмельницького втратило людину, яка все своє життя присвятила покращенню здоров'я жителів нашого міста Хмельницького. Володимир Леонтьович – це була людина професійно підготовлена, поважна, уважна, мудра. Свою лікарську кар'єру Володимир Розгонюк розпочав у 1981 році в Хмельницькій міській дитячій лікарні, де працював дільничним лікарем-педіатром. У 1999-му був призначений головним лікарем швидкої медичної допомоги, а вже з лютого 2000 року очолив Хмельницьку міську лікарню. За час роботи на посаді головного лікаря Володимир Розгонюк проводив активну роботу щодо розвитку та зміцнення матеріально-технічної бази лікарні. За його ініціативи там з'явилось відділення магнітно-резонансної томографії, обласний центр антирабічної допомоги, автономна киснева станція та модульна газова котельня, які зараз залишаються єдиними в області, та багато іншого. Я, як навіть коли став міським головою, я, напевно, найменше переживав про можливі проблеми в міській лікарні, тому що я завжди знав, що якісний колектив, хороший, професійний і надзвичайно хороший керівник. Ну, але найголовніше, напевно, сьогодні треба говорити про Володимира Леонтійовича, насамперед, як про людину. Тому що таких людей, як Розгонюк Володимир Леонтійович, насправді дуже-дуже небагато. Порядний, чесний, людяний, людина, на яку завжди можна було розраховувати. Тобто достатньо зробити телефонний дзвінок і знати, що він завжди тебе виручить, підставить плече і допоможе. Провести в останній путь прийшов друг Володимира Розгонюка Володимир Вавринчук. Вони 40 років товаришували сім'ями. Наталія Михайлівна дуже багато потеряла. І дочка Іра, вони ніколи не знайдуть такого батька, чоловіка собі. А ми ніколи не знайдемо такого друга. Ми всі збиралися, грали, дружили дуже гарно. Він один із самих вірних друзів. Поховали Володимира Розгонюка на кладовищі у мікрорайоні Ружична. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.